Зрозуміло, що навіть мирний час, такий акт світового визнання, надзвичайно важливий для будь-якої країни, особливо для такої молодої держави, як українська. Але наразі, під час війни, очевидно, що значення посилюється 100 крат, я вважаю, тому що сьогодні фактично війна йде за саму незалежність, за саму країну. І такий акт визнання нашої культури, частини нашої культури, як світової спадщини, фактично нас визнають частиною, співтворцями європейської, загальноєвропейської культури, безумовно, є актом величезної міжнародної підтримки, який надзвичайно важливий в сьогоднішній військовий час для нас.